вийшла. Не ведаю, як передать, Галя. Самое дорогое. Трампу все отдают, и я вот додумалась. Это, Галя, медаль ветеран труда, вот. А, ты хочешь передать? Хочу передать Трампу. А, я знаю, Ой. чому усе передают тому, що йому эта баба з Венесуели, що їй дали Нобелівську, і вона йому віддала, бо він плакався, вот. И я хочу отдать. А гроши тебе дала, наверное. Не-не-не, гроші може У тобі... меня тоже грошей нема, Галя, я ветеран труда, вот. Ти сіриш на вулицю, ходиш у тувалі, за доярка дробила, Так тільки... як йому передать, Галя? Холера губяри, як я серу, ну. Возьми у конверт і напиши «Білий дром, Америка, Трампу». Чи може, слухай, може хто приїде до Лукашенки, він приїжджає? Надо, может, 3 буквы, Галя, написать. Напиши 3 букви, а ви напишіть, які 3 букви на тим конверті Ветеран написати. труда, во, Галя, во, ветеран труда, отдаю, вот. Як від серця торвали. Я, Галя, ветеран труда.